І зима не зима, і війна не війна. Назбирала смертей, мов зерна на жнивах. Натрусила нам сліз, мов травневим дощем. Для війни це каприз, і вона хоче ще. І відважні доньки, і найкращі з синів від'їжджають на схід у полони війни. І в обіймах зими, там, де грім канонад, кожен іншому ворог, кожен кожному брат. І війна не війна, закінчились слова, і країна німа, та жива, ще жива.